Mazda CX-9, переднє праве колесо. Ось воно так гуляє. Це підшипник ступиці. Гайку ступиці відкрутили. Зняли супорт та скобу. Відкрутили, зняли датчик АБС. Зняли рульовий наконечник. Зняли кульову опору. Болт витягнули, відкрутили 2 болти. Зняли весь поворотний кулак. Поставили на прес 20 тонн, поки що не йде. Випресували підшипник. Новий підшипник запресували. Ступицю встановили, нанесли мідну змазку. Поворотний кулак поставили. Рульовий наконечник прикрутили. Стойку стабілізатора прикрутили. Датчик АБС прикрутили. Поворотний кулак поставили. Диск поставили. Все інше буде в окремому відео.